створити тимчасову слідчу комісію для аналізу роботи «Нафтогазу» та встановлення справедливих тарифів. Цього вимагає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, собівартість видобутку українського газу становить не більше, ніж 2,5 гривні за куб. Тож нинішня ціна для побутових споживачів, на його думку, не виправдана. І також Каплін заявляє, що «Нафтогаз» завищує тарифи навмисно. Сьогодні відкривається можливість зруйнувати корупційну прокладку у вигляді «Нафтогазу», яка забирає левову частку доходів для обслуговування кредитів Міжнародного валютного фонду. І сьогодні наступним кроком має бути створення другої тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати, як всі попередні режими витрачали гроші Міжнародного валютного фонду на реформи в Україні. І за що ми повинні віддавати у цьому році кожну третю копійку, зароблені простими людьми державою України. Профспілки пропонують об'єднати свої зусилля для того, щоб напрацювати текст такого ТСК. З залученням опозиції, повноцінним залученням опозиції.